прекрасний осінній вечір в чудовому місті. Що може зробити його ще кращим? Звичайно ж, музика. Звуковий вимір запрошує вас на концерт квартету «Елізе», який вперше в Україні з гастролями і не оминув Івано-Франківськ. Об'єдналися ці музиканти в Парижі, а сам колектив є мультинаціональним. Приємно, що двоє з музикантів – українці. А врешті, головною в цій програмі має бути музика, і ми поступаємося їй. Учасники квартету «Елізе» – це мультинаціональна команда. Перша скрипка квартету – лауреат міжнародних конкурсів, солістка Литовського національного симфонічного оркестру Юстина Зайончаускайте, французький скрипаль Алесандро Паскаль, друга скрипка струнного квартету, володар численних перемог на престижних міжнародних змаганнях. Альтист Андрій Малахов та віолончеліст Ігор Кириченко, які народилися у Києві та Одесі відповідно, є одними з найбільш гастролюючих музикантів Франції, які виступають у престижних концертних залах світу. Thank you.
В Україні музиканти представили поетичні квартети знаменитих французьких композиторів Шарля Гуно і Клода Дебюсі, а також два емоційних опуси – незавершені квартети Сергія Рахманінова, в які додали неповторний стиль та власну інтерпретацію. Родзинкою концерту стали твори відомих сучасних українських композиторів Мирослава Скорика та Валентина Сильвестрова. Квартет «Елізе» вже неодноразово виступав у низці європейських країн, а також Китаї, Ізраїлі, Японії, Канаді і навіть у Нікарагуа. І от тепер нарешті українські шанувальники музичного мистецтва теж мають нагоду насолодитися віртуозною грою французького ансамблю. Як дізналися ми перед концертом, відтепер французького в Івано-Франківську ставатиме все більше, адже розпочала роботу громадська організація «Парі-ІФ». Мета цієї організації – створити Альянс Францез у місті Івано-Франківськ. Альянс Францез, до речі, це один із співорганізаторів цього туру, тобто це розповсюдження французької мови та культури у місті Івано-Франківськ та Івано-Франківській області. Альянс Францез зараз він є у шести містах України. Ось ми намагаємося стати сьомим містом, і ми почали цю роботу весною. Наші здобутки – це французька весна, наприклад, в Україні. Це величезний культурний здобуток, який майже вже була 16-та французька весна. Тобто 16 років поспіль проходить цей великий культурний захід. А Альянс Францез як мережі світової 130 років. А здобутки в Україні, ну це перша структура, яка займається викладанням французької мови, це перша структура, звісно, професійна структура, яка займається культурними проектами, проектами у спорті, навіть допомагає створити економічні зв'язки. Тобто це номер один у дійсно осередок Франції в Україні, номер один у відносинах між Францією і Україною. Thank you.
І з прекрасними звуками музики в душі ми завершуємо цю програму. Бажаємо вам чудового настрою, прекрасних емоцій і до нових зустрічей!